7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі окупанти відкрили вогонь по представниках ДСНС, які розміновували територію для ремонтних робіт на газогоні поблизу міста Мар'їнка. Поранення отримав сержант служби цивільного захисту. Найманці продовжували стріляти, щоб не допустити групу лікарів до пораненого. Тож сапери були змушені понад годину ховатися у траншеї в очікуванні евакуації. На всі провокації ворога українські захисники адекватно відповідають, застосовуючи дозволені калібри. Наш кореспондент Ігор Левинок побував на одній з гарячих ділянок лінії зіткнення – шахті «Бутівка». Його репортажі з передових позицій. Шахта Путилівська, більше відома як Бутівка. До війни тут видобували близько 20 тисяч тонн вугілля на рік. Нині ж це одне з найнебезпечніших місць на лінії фронту. Скрізь суцільні руйнування. Фактично цю місцевість ворог обстрілює з чотирьох боків. Тут немає жодного клаптика землі, куди б не прилетів смертоносний метал. Дмитро обороняв шахту ще у 15-му. Каже, з того часу тут змінилося усе. Коли знову потрапив на Бутівку, місцевість навіть не впізнав. Все стояло, стіни, зараз воно порозбивали все. Дуже багато людей погибло. Ділянка землі зо пів гектара і кілька споруд, у яких немає жодної уцілілої стіни. Це те, що захищають армійці у напівоточенні. Проте утримувати цю позицію надзвичайно важливо, адже вона відкриває ворогові шлях до Авдіївки. Якщо буде навіть і наступлення, ми дамо достойний відсіч. Ми сюди не пустимо. Бійці розповідають, нині ситуація на Бутівці більш-менш спокійна. Бодай артилерію та міномети ворог не застосовує. Утім, окопна війна триває. І тиша тут вельми оманлива. Час від часу лунають кулеметні черги. Нерідко прилітають гранати. Тут дуже небезпечно. Цинк поставили. 2-3 хвилини. Бамс, прострелили вже. Тільки виставили манекену сюди зверху. Не спіло поставити. 2-3 минути. Тільки хлоп. Справжнє лихо на крайніх позиціях – це кулі снайперів. До ворога лічені метри і стріляють окупанти прицільно. Кулі залітають крізь маленькі шпаринки. У жовтні на цьому місці загинула Олеся Бакланова, 19-річна дівчина з Луганщини. Це здання зліва. Вон здання зліва. Вистрілив снайпер, дівчинка не встала. От зараз, якщо погода така як туманна, то... Якщо ночі, то робимо простріли, в основному, кожні 5-10 хвилин. Бойового духу наші солдати не втрачають та запевняють, перемога неодмінно буде. Патріотам, які знаходяться по ту сторону, на окупованій території, ми не забуваємо про вас. Прийде день, і ми будемо разом. Слава Україні! З Донецької області Ігор Левинок, Андрій Костюк, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». Один із танкерів, що загорілися в Чорному морі 2 дні тому, перебував під санкціями США, і йому було заборонено заходити в російський порт. Про це повідомляє агентство Reuters із посиланням на власні джерела. Санкції запровадили за транспортування палива до Сирії. Тож, не маючи змогу завантажитися в порту, танкери перекачували нафту просто в морі. Нагадаю, 2 дні тому 2 судна під прапором Танзанії загорілися в районі Керченської протоки. На одному з них, за попередніми даними, стався вибух. 14 людей загинули. У Харкові після піврічних пошуків поліція все ж таки знайшла нарколога, яка оглядала Олену Зайцеву. Виявилося, що весь цей час лікарка мешкала на дачі, де її і розшукали правоохоронці. У суді жінка підтвердила, у сечі Зайцевої виявили опіати. Водночас факт її наркотичного сп'яніння не засвідчила. Тому, за словами прокурора, змінювати обвинувальний акт не будуть. Нагадаю, за смертельну ДТП, в якій загинуло 6 людей, Зайцевій загрожує до 10 років ув'язнення. Наркотичне сп'яніння ніхто не ідентифікував. Там висновок встановлений факт вживання опіатів. І тому це було чи наркотичне сп'яніння, чи струс головного мозку, казати неможливо. Я побачила її адекватною. Адекватною ситуацією, яка була. Вона настрій нестійкий, тобто поведінка нестійка. Вона то плакала, то... загальмована була. Будь ласка, розшифруйте для учасників процесу ваш акт, висновок, ну, ваша позиція, наявність опіатів. Що це значить? Простими словами, не медичними. Що це значить? Що в організмі, в неї, у сечі були опіати. Що особа перебуває в цій стані наркотичного сп'яніння? Наявність сечі опіатів? Ні. Аби в неї не було пошкоджень, я більше схилялася до того, що в неї травма головного мозку, струс головного мозку.
І вона більше за цього, а свідомість і орієнтування у неї були збережені. Людина, коли яка знаходиться в наркотичному сп'янінні опіатами, вона дуже друга, ніж все, що викладено в акті. У квартирах однієї з київських багатоповерхівок тепла немає ще від початку опалювального сезону, тобто 3 місяці. А от рахунки мешканцям надходять справно. Чому люди мерзнуть і за що при цьому платять, з'ясовував Гліб Гаврилов. Візьмемо, потрогаємо цю батарею. Батарея холодна є. У цьому київському будинку від початку опалювального сезону у квартирах досі немає тепла. Микола Олександрович розповідає, цей сезон перший, коли доводиться жити у холоді. Аби у помешканнях потеплішало, куди тільки не звертався. Утім, нагальної відповіді, у чому проблема і як її вирішити, не отримав. Із жовтня місяця отоплення немає. Декілька разів звертався в ЖЕК. У нас є при ЖЕКу диспетчерська служба, на яку дзвонив я декілька разів. На яку дзвонили от сусіди, і тільки одне заявлення зареєстровано в ЖЕКі. І нічого за цей період нічого не робилося в ЖЕКі. На дворі -8, а щоб по кімнатах підтримувати тепло, мешканці використовують усі можливі способи. Проте в квартирах досі холодно. Останньою краплею стала чергова квитанція за тепло цього місяця. Утримавши її, чоловік звернувся до прокуратури із заявою. Це ж безпреділ. У нас же є люди, які з квартири вже не виходять. Вони з постелі не виходять, тому що їм в постелі тепліше. А от за минулий місяць, коли, казалось би, якоби зима почалась натуральна, от, пожалуйста, 217, 211. Це ж капець. Працівники котельні, яка розташована одразу біля під'їзду, неохоче відповідають на камеру. Свого імені інженер так і не назвав. Запевняє, такого будинку він подає. А чому мешканці його не отримують, не знає. Ситуацію я вам вже говорив. Котельня працює в штатному режимі. Графік ми температурний диспетчерський витримуємо. У під'їздах батареї дійсно гріють, утім до помешкань тепло не доходить. У «Київтеплоенерго» зазначають, котельну перевіряли, будь-які проблеми чи несправності зі своєї сторони не виявили. Я лично там присутствував, приведені були заміри по витоку, ну, по теплоносителю, по виходу із котельної. Заміри в пределах. Согласно доведеного графіка, котельна працює в своїх параметрах, замічань по ній нету. То, что касаемо разводки внутридомовых сетей, этот вопрос балансодержателя однозначно. Держпідприємство «Наш дім» відповідає, тепло є, але цього року воно подається слабше, ніж у минулі роки. А поки у холодних квартирах жителі будинку намагаються з'ясувати, чому майже під кінець зими їхні помешкання досі без обігріву. Гліб Гаврилов, Віталій Коваленко, новини, телеканал «Інтер». Сирія вимагає від Радбезу ООН зупинити ізраїльські напади на її територію. Інакше обіцяє привернути увагу організації ударом по аеропорту Тель-Авіва. Таку заяву зробив постійний сирійський представник в ООН Башар Аль-Джафарі. Він пригрозив, якщо Рада безпеки не вживе дієвих заходів проти регулярних ізраїльських атак, Дамаску доведеться вдатися до симетричних дій. Ізраїль успішно випробував систему ПРО нового покоління. Ракетний комплекс «Стріла-3», створений для перехоплення цілей поза межами атмосфери. Навчальну ракету випустили з бази військово-повітряних сил Ізраїлю в Пальмахімі. Радар виявив цілі, і протиракета успішно перехопила її в повітрі. У центральних районах Ізраїлю було чути вибух, а в небі над морем залишилися сліди прольоту ракет. Випробування провели спільно з Агентством протиракетної оборони США. Зухвале пограбування у самому центрі Парижа. Злочинці вдерлися до банку на Єлисейських полях, неподалік президентської резиденції. Співробітників зв'язали і заходилися спустошувати сейфи. Обчистивши 30 банківських комірок, утекли. Люди ж залишалися зв'язаними понад 3 години. Нині грабіжників розшукує паризька поліція. Точна сума вкраденого невідома. Правоохоронці кажуть, що йдеться про тисячі євро. Берлінський зоопарк оприлюднив зворушливе відео. На ньому дитинча полярного ведмедя обіймається зі своєю мамою і вчиться ходити. Відвідувачам зоопарку малюка покажуть тільки навесні. Поки що ведмежа лише спить, їсть і бавиться. Його статі працівники звіринцю ще не визначили. Зможуть це зробити за кілька тижнів. Доти маля у матері заберуть, щоб вона відпочила. Ведмедиця Тоня раніше вже втратила 2 дитинчат. Нині до її 2-місячного ведмежати співробітники звіринця особливо уважні, адже смертність серед малят білих ведмедів досить висока.
Ну і поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді і побачимося. До зустрічі.